Головний військовий прокурор України Анатолій Матіус відповів на обвинувачення НАБУ щодо ненадання доступу до матеріалів кримінального провадження про корупцію в «Укроборонпромі». Він заявив, що звинувачення антикорупціонерів є абсолютною брехнею та наголосив, що ще у 2016 році Генпрокуратура надала детективам усі необхідні документи. Єдиний невирішений момент залишився щодо документів особистих листувань. Згідно із законом, вони можуть бути видані лише на підставі судового рішення, якого ГПУ за останні 3 роки так і не отримала. Я стверджую і можу це підтвердити документами, що детективи НАБУ за їх запитом у березні 2019 року отримали від нас повний доступ до всіх матеріалів кримінального провадження. Детективи НАБУ скопіювали всі необхідні їм матеріали у повному обсязі. Це підтверджує складений і підписаний ними протокол. Це є офіційний процесуальний документ.